Допомога вразливим категоріям населення. У військовий час міська влада розробила комплексні системні заходи для підтримки соціально незахищених сімей містян. Командою Прилуцької міської ради, зокрема спеціалістами, які сьогодні активно працюють над залученням гуманітарної допомоги у нашому місті, проводиться системна робота, аби дійсно найвразливіші категорії прилучан, в першу чергу малозабезпечені родини, родини із дітьми, а також сім'ї, де є інваліди, безпосередньо самі інваліди, біженці, тобто внутрішньо переміщені особи, отримували допомогу і відчували турботу, яку на сьогоднішній день ми можемо їм надати, користуючись усіма ресурсами, механізмами, які є у нас. Гуманітарна допомога для людей, які найбільше потребують уваги і підтримки, надходить до міста з-за кордону, з братніх країн, з Західної України. Я хочу подякувати всім партнерам, які на сьогоднішній день співпрацюють із нашим містом, співпрацюють із Прилуцькою міською радою і надають ту можливу допомогу, яку так потрібно сьогодні, власне кажучи, нашій громаді, в першу чергу, тим соціально вразливим категоріям, про які я вже говорила. В першу чергу, звичайно ж, це ті волонтерські організації, які сьогодні активно діють на заході України. Вони співпрацюють із міжнародними волонтерськими організаціями, із благодійними фондами. І такими партнерами вже для нас стали міста Львів, Чернівці, які в свою чергу залучають партнерів із Румунії, Канади. І завдяки такій співпраці ми сьогодні маємо можливість передати цілий ряд продуктових наборів малозабезпеченим родинам, в яких є люди із інвалідністю. До гуманітарного пакету входять продукти першої необхідності. Є в наборах і смаколики. Є різноманітні крупи, де є олія, де є навіть трошки солодощів. Звичайно ж, є м'ясні, рибні консерви. У такий спосіб вважаємо, що ми робимо все можливе для того, щоб люди не залишалися у такий складний час сам на сам зі своїми проблемами і, знову ж таки, могли відчути таку руку допомоги. В полі зору міської влади і внутрішньо переміщені особи, особливо родини з дітьми. Хочу звернутися до тих прилучан, у яких є внутрішньо переміщені особи на проживанні, і, зокрема, з маленькими дітками. В нас є і дитяче харчування, тому якщо вам така допомога потрібна, звертайтесь в управління праці соціального захисту населення. Все можливе, що буде залежати від нас, ми будемо робити для того, щоб допомогти нашим прилучанам і тим, хто в цей непростий воєнний час опинився у нашому місті у статусі внутрішньопереміщеної особи. Посадовці особисто доставляють гуманітарну допомогу для соціально незахищених сімей. Містян спілкуються з людьми, підтримують.